їхні скульптури часто з'являються в місті. Вони справжні улюбленці та досить відомі персонажі. Завдяки проекту «Одеські коти», який існує вже не один рік, на вулицях Перлини біля моря можна знайти понад 20 інсталяцій. 11 скульптур створила Тетяна Штикало, автор та реалізатор проекту. Мисткиня розповідає, що її надихає. Вдохновення, прежде всего, йде від самих живих персонажей і персонажей, які вже стали історією нашого міста. Тобто все тільки від них. Ідея по поводу кожної скульптури, ну, собственно говоря, первоначально йде від того місця, де вона буде встановлена, а то ідеї, яка вкладається в цю скульптуру, якщо є якийсь історичний персонаж, або є жива кошка, которую хочуть поставити скульптуру. Дуже багато диктує місце і історія самого животного. В Одессе, как оказалось, действительно очень много котов, и очень много исторических котов, исторических личностей котов, которых знает весь город. Самая известная Базарина, известнейший кот, который жил на площади Мартыновского, которая сейчас называется Греческой. Кот жил на дереве и никогда с него не спускался. Люди построили ему на дереве домик и поднимали еду по системе канатов. Очень известная кошка тигра, которая жила возле ювелирного магазина на Дерибасовской, возле пассажа. Хозяева магазина постоянно украшали ее разными ювелирными украшениями, она сидела возле магазина. Жінка каже, що виготовлення скульптури може займати декілька місяців чи навіть більше. А також ділиться своїми планами на майбутнє. Звісно, є ідеї, до кінця року ще, я сподіваюся, що парочку, троєчку ми встановимо. Знайти кожну скульптуру та помилуватися можна завдяки кото-маршруту, де зазначена детальна інформація. Тетяна Фоміна, Олександр Кац, Олексій Селезньов, 7 канал.